35 на 35. Обмін між Росією та Україною відбувся. До Києва повернулись 35 утримуваних осіб. Серед них затримані українські моряки та в'язні Кремля. Літаки від обох країн одночасно приземлились у столичних аеропортах. З чим пов'язана така раптова розв'язка подій та що розповіли в перші секунди по прильоту українські бранці, вже знають наші журналісти. Грандіозний та водночас таємний обмін між Росією та Україною відбувся. На свободу вийшли 24 українські моряки, а також 11 політв'язнів, серед яких і режисер Олег Сенцов. Победа взята буде за нашу країну. У нас немає другого вибору. Слава Україні! Разом з президентом України героїв зустрічали матері, дружини, діти, кохані. Емоції рідних зашкалювали. Він без моря не може. А хто державу буде охороняти? Державні кордони. Там живу, так маю чоловіка. Тільки на папері. Та були і ті, хто вже встиг видати обмін за свої здобутки. Петро Порошенко привітав українців з історичним поверненням та нагадав про своє президентство. Як п'ятий президент України, причетний до звільнення тисячі наших співвітчизників, знаю, що простих і лінійних рішень тут не буває. Пишаюсь тим, що виборене нами весною рішення Міжнародного морського трибуналу приперло Путіна до стіни і спонукало нарешті звільнити наших героїв. В отличие от режима Порошенко, который специально тормозил все в течение двух лет практически все обмены, что касается нынешней власти и президента Зеленского, безусловно, это другая ситуация. Они сегодня ведут переговоры и еще министр внутренних дел по своей линии, они достаточно успешны. А у Москвы припинили рух, коли перевозили полонених українців. Звільнений журналіст Роман Сущенко ділиться, весь маршрут від ізолятора до аеропорту був продуманий. Хлопців провезли через всю Москву, навіть повз Кремль. Чоловік також завдячує президентові. Сьогодні він зробив щасливими 35 українських родин. Це є незаперечний історичний факт. Я відчайдушно сподіваюся, що це лише початок великих зрушень у переговорному процесі. Далі будемо ми наближуватись до часу повернення всіх наших полонених і продовжувати у мінському вже процесі розведення військ двома етапами. Золоте Петрівське спочатку, а потім розведення по всій території і вже припинення вогню в повній мірі і припинення війни. Володимир Зеленський розповів, що місяць тому, 7 серпня, він мав розмову з Путіним. Саме тоді президенти домовилися про створення робочих груп для обміну полонених. Локомотивом освобождення нинішнього українських громадян є справа воєнопленних моряків. Является тот факт, что Россия не смогла проигнорировать решение Международного трибунала ООН по морскому праву. Российские власти артикулируют это как некий обмен. Серед тих, кого забрав Кремль, понад два десятки росіян, які написали листа до російського президента із проханням їх обміняти. Окрім них, також є громадяни України, засуджені за державну зраду. Звільнили і російського пропагандиста Кирила Вишинського. Однак він додав, що повернеться до Києва для участі в суді, аби довести свою невинуватість. Я, во-первых, обязан вернуться туда для того, чтобы принять участие в суде. Я могу это сделать, а если я не виноват, так я и буду чувствовать себя там комфортно, вне зависимости от... Да, вне зависимости от того, что будет происходить вокруг. Натомість українців вже вітає світ. До привітань приєднався президент Європейської ради Дональд Туск. Разом з цим політик закликав Росію повернути решту полонених. Нарешті звільнення Олега Сенцова та українських моряків принесло мені полегшення. Я продовжую закликати Росію звільнити всіх політичних в'язнів та поважати територіальну цілісність України. Це свято, це перемога. Всі докладали зусиль, особливо вже з травня місяця президент Зеленський, який, безумовно, активну позицію займав про звільнення наших громадян, які утримувалися в Російській Федерації. Крім того, командувач Військово-морських збройних сил України вже вручив звільненим українським морякам ордени і військові знання. Хлопці пройшли медичне обстеження і повернулися додому. Ірина Кондрачук, новини «Правда тут».